Дуже серйозно стоїть проблема кадрового оновлення. Є декілька варіантів. Перший варіант – залишити все так, як є. Не працює. От просто не працює. Другий варіант – просто поміняти декілька людей. Так само не працює. Це імітація. Третій варіант – математично скоротити на 20%. І це, сорі, не працює. Є єдиний четвертий варіант. Він самий важкий, але він самий ефективний. Так само, як набиралась поліція у місті Києві. Ми раніше, товариші, чи пізніше до цього дійдемо. Я вам пропоную дійти до цього раніше. Фактично створювати з нуля нову державну фіскальну службу, нову державну фінансову інспекцію. Ви не переконаєте тих, які прожили в цій системі 20 років, помінятися. Це нереально. Вони можуть приховатись, затаїтись, поміняти посаду, але вони ментально не можуть помінятися. І нам треба прийняти дуже складне, але єдино правильне рішення. Фактично повне 100% оновлення всього кадрового складу. Хтось попаде з старої системи. Чому він попаде? Тому що він пройде тестування так само, як і пройшли по національній поліції. 10% старої служби, ось цих 2000 поліцейських, 10% – це колишні працівники правоохоронних органів, які пройшли всі етапи тестування і всі етапи перевірки. Це зразу дасть іншу мотивацію. Ну, то скільки у вас у вашій машині людей? Штатна чисельність 58 тисяч. 58 тисяч працівників Державної фіскальної служби. У нас под ружьем 60 тисяч борються з російськими терористами. Скільки у Державній фінансовій інспекції? Ще додаємо 5. Ну це армія. Витрати на оплату праці неймовірні. Ну, нам необхідно оптимізувати кількість. Тож просто реально скоротити кількість. Прибрати низку функцій, які вам не потрібні. Це електронні сервіси запровадити. Це зменшити звітність. Змінити систему перевірок. Залишити відповідний фонд оплати праці, який є сьогодні. І я на цьому наголошую. Це підвищує мотивацію. Ми не будемо робити, як завжди. Скоротили кількість і скоротили зарплату. Ні. Скоротили кількість і збільшили заробітну платню. Набирайте новий штат. У вас тільки в центральному апараті 2000 людей.